Ольга Лівшин. Дев'ять любовних пісень для вагітної ого. На животі моєму кіт сидів, ти в череві моєму муркотів, мій хлопчик. Вперше я тебе впізнала, коли живіт мій котико штовхнув, звір'ятко не збагнуло. Щось і стало. І з нами в ліжку сонечко лежало, все люблячи, а мій живіт зростав, твої кінцівки і цюцюрка твоя. Які ж кумедні ми були з тобою та перекидалися великою горою. Мій хлопчик, я приїхала здалека, тому мені ніхто не помічав. Але коли тебе приніс лелека, ти тарабанив, бився і кричав всередині мене. Ти так хотів зустрітись, мені нема куди було подітись. І 10 янголяток заспівали. З'явився новий день, нове життя. Крізь жовтня мряку у пологовому залі вигулькнуло твоє серцебиття. Послухай, хлопчик, скоро станеш чоловіком, тебе спокусить особиста гра. Не забувай, які були великі з тобою ми кумедні півтора.